Тепер з нами Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Військовим експертам ми зазвичай ставимо перше питання, яка ситуація на лінії фронту. Вам перше питання, яка ситуація зараз в нас в енергосистемі? Дійсно, сьогодні у нас є певні проблеми, пов'язані з погодними умовами. Відключення споживачів через негоду відбувається в західних областях, також на Одещині. Але це, скажімо так, речі, до яких ми звикли і з якими ми стикаємося кожен рік час від часу. Я впевнений, що ці пошкодження будуть швидко усунуті нашими колегами з обленерго і буде відновлення нормального енергопостачання наших громадян. Що стосується Житомирщини, ми завершуємо відновлення інфраструктури, яка була пошкоджена під час останнього нальоту шахідів і останнього ракетного удару. І відповідно скоро в найближчими днями, думаю, що Житомирщини вже не будуть мати оцих погодинних вимкнень, планових відключень, з якими, на жаль, вони можуть стикатися протягом останніх пари тижнів. Пане Володимире, давайте будемо відверті. Коли ми входили в зиму, ми всі, я маю на увазі всі ми, це споживачі, енергетики, переймалися. А як нам пережити цю зиму? Тому що розуміли, ворог не дасть нам спокою. Зараз весна і ми маємо певні проблеми. Але, як ви вже зазначили, електрики з ними впораються. Які виклики стоять перед нами навесні? Попри те, що зараз тепло, але тим не менш, що нас чекає? Насправді весна – це для нас такий період активної роботи, підготовці вже до наступного зимового періоду. Ми не можемо втрачати половину часу, тому що досить значно, як магістраль, якою управляю, так і на підстанції. Відповідно, звичайно, щорічного по ремонтах. Пане Володимире, я перепрошую, ми зараз змушені вас зупинити з однієї причини, тому що ми технічно втрачаємо з вами зв'язок. Ми зараз це питання вирішимо і повернемось до розмови, тому що вона є дуже важливою. І ми маємо розуміти, що навесні так само енергетики працюють. І так само на території України падають шахеди, прилітають ракети, авіація ворожа час від часу залітає в ті регіони і скидує бомби. Зокрема, це було на Сумщині, так, нещодавно. Так. І такі історії будуть повторюватися щоденно, тому що війна триває. До речі, з досвіду інших країн читав, що у Південній Кореї ж там теж з сусідом не все гаразд. Вони поміщають під землю і лінії електропередачі. До речі, можемо спитати, чи є в нас такі плани у пана Володимира. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», знову з нами. Пане Володимире, повертаючись до попереднього питання про виклики, які стоять навесні перед енергетиками. Отже, на додачу до звичайної роботи планової по підготовці, по ремонту мереж і електростанцій перед наступною зимою, у нас додався величезний обсяг роботи з відновлення розбитих підстанцій, електростанцій. Тому для нас весна – це не період відпочинку, якогось розслаблення, а навпаки період ще більшої консолідації зусиль для того, щоб ми могли пройти нормально в плановому режимі без значних відключень наступну зиму. І зараз всі енергетики якраз над цією метою працюють. Ми не можемо втрачати ні хвилини. Пане Володимире, я хотів спитати взагалі, наскільки ми стійкі до саме погодних негараздів станом на зараз? Ну, взагалі-то, якщо говорити про магістральні мережі, якими управляє «Укренерго», то дуже рідко, коли погода може спричинити якесь відключення ліній чи знеструмлення споживачів, тим більше. Лінії обленерго, які менш потужні, вони дійсно можуть потерпати від негоди. Це відбувається в усьому світі, в будь-якій країні ви можете побачити це явище. Але українська енергосистема є досить стійкою і, як ви знаєте, це єдина енергосистема, яка змогла пережити масований ракетний терор такого масштабу, як ми бачили цієї зими. Тому не будемо нарікати на наші лінії і на наші підстанції, на електростанції. У нас досить стійка енергосистема і я думаю, що після негоди буде відновлено енергопостачання досить швидко. Пане Володимире, коли ви говорите, що ви готуєтеся, ви це енергетики, до наступної зими,
до наступного опалювального сезону. А як споживачам потрібно готуватися для того, щоб допомогти вам, тому що війна триває досі? Ну, ми часто говорили про енергоефективність і енергозаощадження. Досить такі прості рецепти: використовувати більш ощадливу електроенергію, користуватися державною програмою заміни ламп прожарювання на більш високоефективні лампи, подивитися по своїй оселі, що можна, які прилади, можливо, можна замінити на більш енергоефективні, і також не відмовлятися від автономних джерел енергії, які були закуплені масово українцями протягом минулої зими. Генератори, екофлоу, інші будь-які пристрої, які збільшують нашу стійкість до відключень на рівні домогосподарства. Все це потрібно мати в режимі такої готовності про всяк випадок. Просто для того, щоб ми всі були впевнені в тому, що зиму пройде енергосистема на макрорівні, для цього працюють енергетики, а кожне домогосподарство, кожна родина може також додатково подбати про такі засоби, які дозволять більш комфортно проходити зиму, якщо раптом якісь локальні знеструмлення стануться. Пане Володимире, я розумію, що ви не пророк і ви не бачите, що буде нас чекати у найближчі півроку, але фахівець в цій сфері, на вашу думку, ось та страшна зима, про яку ми всі думали, боялися і пережили, вона позаду чи ще чекає нас попереду? В найближчі 6 місяців нас не чекає попереду, з моєї точки зору, такі випробування, які ми проходили цієї зими. Все-таки у нас в системі буде більш-менш достатньо електроенергії для покриття потреб наших споживачів. Не забуваємо про те, що українська енергосистема є частиною європейської, а відтак ми будемо мати можливість імпортувати електроенергію, навіть якщо нам не вистачатиме своєї. І це дуже важливий фактор безпеки нашої, енергетичної безпеки, безпеки нашої країни. Тому найближчі 6 місяців, весняних і літніх, я думаю, що ми будемо мати більш-менш збалансовану ситуацію в енергосистемі. А вже до наступної зими треба гарно підготуватися, відновити перш за все роботу тих енергоблоків на теплових, на гідроелектростанціях, які були пошкоджені, і максимально змобілізувати всі ресурси енергосистеми перед наступною зимою, щоб її достойно пройти без відключень, без шкоди для громадян, для нашої економіки. Пане Володимире, дякуємо за те, що поспілкувалися з нами і за ту роботу, яку роблять енергетики, а ви представляєте цей фронт. Він надважливий для нас в умовах війни. Дякуємо ще раз. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».